Діючий голова Закарпатської обласної ради ініціював зустріч з усіма попередніми очільниками краю у невимушеній обстановці. Час і локацію Володимир Чубірко обрав не випадково. І у мене виникла ідея, що саме в такий важкий час, коли ми перший день незалежності святкуємо в війні, коли найважче людям сьогодні в Україні зібрати всіх голів обласних рад, були запрошені виключно всі, хто міг прийти, може хтось не міг прийти по стану здоров'я, поспілкуватися з ними, отримати якісь поради. Вони всі ж з боку переживають за цю всю ситуацію насправді, тому що кожен голова обласної ради, якого обирав народ, є патріотом свого краю, він завжди, я впевнений, за закарпатську громаду. Зібрання не надто людне, час такий. У День Незалежності консолідація перших осіб краю надважлива, адже зараз пріоритет – перемога України та завдання докласти усі зусилля для цього, попри політичні та інші розбіжності. Це є цікаво, тому що спілкування із попередніми головами, діючим головою, завжди вона є корисна. Я вважаю, що вона дасть користь і для того, щоб побачити, що суспільство консолідується в наші непрості часи. І дасть якийсь, можливо, поштовх роботі і підтримку діючому голові обласної ради. Досвід був спільної роботи з Володимиром Володимировичем. Коли я був головою обласної ради, я зараз діючий депутат обласної ради, ми завжди працювали і над проектами розвитку Європейського територіального об'єднання ТИСА, і над різними грантовими проектами. Корисно працювати у колі своїх колег, голів обласних рад, і таким мозковим штурмом, можливо, будуть нові ідеї. Я думаю, що вони виникати будуть, і нові поради будуть обов'язково. Говорили про наболіле – воєнні реалії, ситуацію в країні, у рідному Закарпатті. Як вдалося уникнути комендантської години, місію краю з прийому переселенців, волонтерства та інші нагальні питання. Також поради з висоти досвіду. 15 років завершив свої повноваження голови обласної ради. Це вже значний відрізок. Безперечно, багато за цей період змінилось в нашому краї. Наш актив завжди був таким позитивним і багато звершень за цей період. Ну, я думаю, вже закликати не потрібно зараз. Я сьогодні, крім основної роботи, приймаю активну участь в волонтерстві. Багато людей приймаю з різних куточок нашого краю, тому відчули, хто ми такі західні, от, наскільки ми ще є. І ці люди, всі наші люди, всі українці надзвичайно особливі. Я поїздив по Європі дуже багато і переконався, хороше, звісно, всюди добре, лише не на довгий час. А ми себе зарекомендували надзвичайно на всю Україну. Єднання, на жаль, така біда нас об'єднала ще більше, всіх України. Тому я бажаю нам миру, чим скоріше всіх. Більше до людей з людьми, простіше рішати питання. Особливо, які зараз, що хвилюють людей. Опалення, так, зима йде. Все подорожало, зрозуміло. Зарплати мізерні, на жаль, бо ситуація така, економічна ситуація. Пенсії малі. Ініціатива започаткована – збирати перших осіб краю різних епох у перший День Незалежності під час війни. Матиме продовження. Варто сподіватись, стане щорічним заходом.